31 грудня на ЮА Черкаси новини. Вітаю. Кампанія до виборів президента в Україні розпочалась сьогодні. Вибори президента відповідно до Конституції України і закону мають відбутися 31 березня 2019 року. Передвиборна кампанія триватиме 90 днів до 31 березня прийдешнього року. Реєстрація у ЦВК триватиме до 3 лютого. У цей час Центр виборчком прийматиме документи від кандидатів на посаду президента. Серед вимог до кандидатів – досягнення 35-річного віку та опанування державної мови. Також кожен з них має проживати в Україні протягом останніх 10 років до дня виборів. 3 роки за ґратами перебуває український режисер Олег Сенцов. 25 серпня 2015 року військовий суд у Ростові-на-Дону визнав його винним в організації 2 терористичних актів, створенні терористичної організації. Засудили його до 20 років колонії суворого режиму. Як протягом року українці підтримували режисера? У нашому сюжеті. Грудня 2018-го. Сцена Довженко-центру. Вистава «Номери» за мотивами п'єси українського режисера Олега Сенцова. Вона написана 2011-го, за кілька років до його ув'язнення. От фінальні правки Сенцов робив вже у СІЗО Лефортово за ґратами. Свої побажання щодо постановки писав у листах. Так само тепер працює над фільмом-екранізацією вистави. Стрічка вийде наступного року. 12 грудня теж за допомогою листа Сенцов звернувся до Європарламенту на врученні премії Сахарова за свободу думки. Текст з трибуни зачитала Наталя Каплан, сестра режисера. У зверненні, зокрема, йдеться, хоча Сенцов і не в залі, почути його слова може кожен. Адже слово – це інструмент, інколи єдине, що лишається, коли в людини забирають усе. Але, зрештою, певен, історія розставить все на місця. І хтось падає вниз на купу сміття під прокляттям звільненого народу разом із уламками пам'ятників самому собі. А хтось, кого раніше переслідували і майже всі зневажали навпаки, після смерті посідає гідне місце в світовій історії, і його ім'ям починають називати вулиці, кораблі, премії. Наприклад, як ця. Андрій Сахаров – це безумовно людина, на яку варто рівнятися і ставати навіть десь трохи поруч із ним. Це занадто велика честь для мене. Він дуже високо підняв планку освіченості і таланту, інтелігентності та вихованості, гідності і гуманізму. Але я сподіваюся, що я ще зможу, встигну щось зробити для того, щоб відчути, що я заслужив цю винагороду. У дипломі написано: вручають за сміливу боротьбу, за справедливість і надихання людей не боятися гноблення. Його ставлять на порожній стілець посеред зали Європарламенту. Український режисер Олег Сенцов став лауреатом 30-ї премії імені Андрія Сахарова. Її вручають щороку, зокрема, тим, хто захищає права людей та розвиває демократію. За словами адвоката Дмитра Дінзи, Олег сподівається, ця премія допоможе досягти того, чого він не зміг добитися голодуванням. Сподівається на те, що ця премія може стати певним важелем впливу, щоб можна було звільнити українських політв'язнів, яких утримують у тюрмах, колоніях та інших закладах на території Росії, які незаконно засуджені або притягнені до кримінальної відповідальності. Роки тому, 25 серпня, військовий суд у Ростові-на-Дону визнав Олега Сенцова винним у створенні терористичної організації, керівництві нею у 2 терористичних актах та підготовці ще одного. Засудив до 20 років колонії суворого режиму. Покарання Сенцов відбуває у колонії «Білий ведмідь», що в заполярному місті Лабетнанги. 14 травня цього року Олег оголосив безстрокове голодування. Про це він написав у листі своєму адвокатові. Я, Сенцов Олег, громадянин України, незаконно засуджений російським судом і перебуваю в колонії в місті Лабетнанги, оголосив безстрокове голодування з 14 травня 2018-го. Єдиною умовою припинення є звільнення всіх українських політв'язнів, які знаходяться на території Російської Федерації, разом та до кінця. Слава Україні! Від початку голодування Олега Сенцова в усьому світі відбулися акції на його підтримку. Про звільнення режисера свого часу просили депутати Європарламенту, Генсек Ради Європи, посольства США в Україні та Росії, Європейська кіноакадемія, ООН, уряди і глави держав різних країн. Перші фотографії Сенцова від початку голодування з'явилися 9 серпня.
За місяць його сестра Наталя Каплан повідомила, в Олега почалася гіпоксія, кисневе голодування. 6 жовтня Олег Сенцов припинив голодувати, бо в колонії обіцяли годувати його силоміць. Про помилування сина просила в Путіна матір українця Людмила Сенцова. Тоді з адміністрації російського президента їй відповіли, просити має сам ув'язнений. Мати живе у кримському селі Скалисте. Після арешту Олега його дружина залишила на неї двох дітей – Аліну та Влада. Найвідоміша стрічка Олега Сенцова – «Гамер». У ній режисер показав життя підлітка, що займається кіберспортом. На Одеському кінофестивалі 2012-го фільм здобув нагороди у двох номінаціях. Коли Олег вже був за ґратами, вийшли дві книжки його оповідань. У одному з своїх останніх листів правозахиснику Миколі Щуру Олег Сенцов написав: «Смішно і сумно одночасно, коли тебе півсвіту за чутками підтримує, а ти вже місяць на окропі живеш і на баланді. Але це все дрібниці, які завершаться рано чи пізно. Головне, що головне робиться. П'єса поставилась, через тиждень мотор і кіно. Роман вже майже завершено, дитячі оповідання вже перевидають в третій раз. А після нового року я перешлю на волю ще один збірник. Чого йому тут порохом припадати?» 15 грудня у Софії Київській відбувся об'єднавчий собор. На ньому архієреї проголосували за створення нової української православної церкви. Томос від Вселенського патріарха Варфоломія про самостійність нової єдиної української православної церкви її предстоятель Єпіфаній має отримати у Стамбулі 6 січня. Детальніше в сюжеті. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. Це слова з першого виступу митрополита Епіфанія у статусі предстоятеля Православної церкви України. Створили її на об'єднавчому соборі 15 грудня. До того в Україні існувало три православні церкви – Київського патріархату, Московського і Автокефальна. У квітні Петро Порошенко анонсував створення нової, єдиної української православної церкви. Це питання національної безпеки і нашої оборони, цій гібридній війні, бо Кремль розглядає російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну. У квітні Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату із проханням надати майбутній помісній церкві автокефалію. Тобто визнати її незалежною і рівноправною з іншими світовими помісними православними церквами. Засвідчити автокефалію має Томос, указ Вселенського патріарха. Звернення священний синод Вселенського патріархату розглянув у жовтні. Члени синоду вирішили почати процедуру надання автокефалії. Завершальним етапом мало б стати вручення Томоса предстоятелю новоствореної церкви. Перед цим його належало обрати на об'єднавчому соборі. Дату об'єднавчого собору призначили на 15 грудня. Тоді до складу нової церкви вирішили увійти єпархії Київського патріархату і Автокефальної церкви. На своєму ж синоді Московський патріархат вирішив участі в об'єднавчому соборі не брати і розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом після рішення про надання єдиній українській православній церкві Томосу про автокефалію. Ми не підтримуємо всі ці процеси, які зараз відбуваються, тому що не тому, що ми не хочемо, бо ми, можливо, там за Москву чи проти Москви, тому що це суперечить церковним правилам. Я думаю, це дуже небезпечно для держави йти на поводу в ідеології так званого Київського патріархату і робити чужими мільйони віруючих, які належать до нашої церкви. Об'єднавчий собор відбувся 15 грудня у Софії Київській. Там і створили нову українську єдину православну церкву. Обрали таємним голосуванням її предстоятеля. Ним став митрополит Переяслівський та Білоцерківський Епіфаній. Окрім архієреїв Української православної церкви Київського патріархату і Автокефальної, участь в об'єднавчому соборі, попри заборону Московського патріархату, взяли двоє священнослужителів. За це на позачерговому синоді Московського патріархату їх позбавили сану. Це об'єднання двох розколінських течій, і тому для Української православної церкви рішення цього зібрання не має ніякого значення. Самі ж священнослужителі на це відповіли, що більше не підпорядковуються Московському патріархату і рішення синоду для них не має канонічної сили.
Тоді ж парафії обох священнослужителів перейшли до новоствореної Православної церкви України. Процедуру такого переходу раніше пояснював предстоятель Православної церкви Київського патріархату Філарет. Значна частина православних залишаться в російській православній церкві, але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте Українську церкву, або обирайте Російську церкву в Україні. Ніякого насилля не буде. Для приєднання до нової єдиної Української православної церкви членам приходу кожної церкви Московського патріархату необхідно буде 2/3 голосів «за». Чи є учасники голосування, членами церковної громади перевірятимуть, розповів новинам на Першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішень. Саму Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Церква, центр якої знаходиться в державі-агресорі, повинен мати в своїй назві повну назву тієї церкви, якій він підпорядкований. В даному випадку йдеться про те, що якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Закон набрав сили 27 грудня. В Московському патріархаті рішення парламенту прокоментували так. У нас взагалі не те, що в державі агресора, в жодній іншій закордонній державі не знаходиться центр. У нас центр управління, це священний синод. Томос від Вселенського патріарха Варфоломія про самостійність нової єдиної Української православної церкви її предстоятель Епіфаній має отримати в Стамбулі 6 січня. Олексій Гомон, Роксолана Бучай, Олександр Тимінський. Новини. Декоративні ялинки з мішковини і блискіток виготовляють учениці гуртка «Школа юних модельєрів» багатопрофільного молодіжного центру. Власноруч дівчата оздоблюють вироби, наметують, а потім шивають на машинці. Процес створення новорічної прикраси бачили мої колеги. Ми будемо з вами робити ось таку чудову, або ось таку чудову новорічну ялинку. Керівниця гуртка Ганна Величко завчасно підготовлює необхідні елементи для прикраси. Вирізають двосторонні трикутники з мішковини, потім наповнювач і пропонує варіанти оздоби – сніжинки, мережево, блискітки та намістинки. Я зараз ці зв'язочки прошиваю, в мене вже робота готова, її треба ось з цим тільки пришити. Потім тут ставить дирочку, я засунув це і потім пришить потайним швом і все. Після оздоблення ялинки дівчата сідають за швейні машинки. Загалом на гуртку «Школа юних модельєрів» дівчат навчають виготовляти одяг спочатку для ляльок, а потім на себе. Юбку називається «Сонечко» і такий тобік на запах. Мені, коли юбку треба там пояс пришити, то там тамбурним швом я шила мені. Я його вперше, якщо чесно, робила. У мене ж на неї є куртка з карманами і якісь джинси там на неї лежать. Ялинку сьогодні учениці майструють, аби поліпшити навички шиття і за допомогою готової прикраси по-новорічному задекорувати дім. Тут ми вчимося робити пряму строчку, вчимося зметувати, вчимося пришивати оздоблення. Тобто це всі ті самі операції, які ми використовуємо при пошитті одягу. І я думаю, що багаж цих знань і корисних навичок, він буде їм завжди у нагоді. Вікторія Чабаненко на останньому етапі зі створення прикраси. Дівчина наповнює середину іграшки, ще кілька рухів голкою і потаємний шов готовий. Треба спочатку запрядати саму тканину, потім на тканині все
пришити. Треба все саму розібратися, що до якого. Готовий виріб дехто почепить на справжню ялинку, інші поставлять у будинок ляльці, а ще хтось причепить до портфеля як брелок. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Команда UA Черкаси вітає вас із прийдешнім роком. Дякуємо вам за підтримку і довіру. Бажаємо вам у новому році якнайбільше цікавих та позитивних новин, а ще здоров'я, миру і кохання.